Ж і про важливі пертурбації зміни. Володимир Зеленський, наш президент, підписав указ про звільнення усіх обласних військкомів. Рішення про позбавлення їх посад президент озвучив минулого тижня. Перевірки розпочалися після того, як журналісти знайшли в очільника ТЦК Одещини Євгена Борисова майно в Іспанії на 350 тисяч доларів. Три тижні тому його затримали і за незаконне збагачення і торгування фальшивими довідками звинуватили також військовів у Тернополі, Дніпрі та Хмельницькому. Також зазначу, що на сьогодні вже налічується 113 кримінальних справ стосовно начальників військкоматів. І президент запевнив, що натомість військовими мають бути люди, які безпосередньо брали участь у бойових діях, але не можуть зараз воювати через проблеми зі здоров'ям. Воїни, які реально пройшли бойові дії, які реально розуміють, як і кого треба відбирати для наших сил оборони та безпеки, саме такі воїни будуть керувати роботою територіальних центрів комплектування. Цій системі потрібна гідність, цій системі потрібна раціональність, цій системі потрібно вміння дати фронту саме таких людей, які можуть посилити нашу оборону. В кожній бойовій бригаді, які я відвідав цього тижня, а їх 16, воїни говорили про проблеми із комплектуванням. Початок цих проблем, зокрема те, як працюють військкомати. Їхня робота має стати іншою і стане завдяки бойовим офіцерам.